Якщо ти хочеш дізнатися, які податки на заробітну плату в Україні, то дивись це відео. Причому обов'язково дивись його до кінця, бо в кінці відео будуть приклади розрахунків заробітної плати разом з податками. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Я допомагаю зі створенням бізнесу, з податками, з припиненням бізнесу, з договорами, а також з іншими юридичними питаннями, що можуть виникати під час здійснення бізнесу. Тому якщо тобі цікаво дізнатися актуальні юридичні поради щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. Всі сьогодні в Україні стверджують, що в нас звірські податки на зарплату. В принципі, на перший погляд, це дійсно так. І у цьому відео ми з вами розберемося, як насправді. Станом на зараз в Україні податок на зарплату становить 41,5%. З цих відсотків 18% це є податок на дохід фізичної особи, 1,5% це військовий збір, а також 22% це єдиний соціальний внесок. Власне, таким чином і виходить 41,5%. Проте тут потрібно пам'ятати, що якщо підприємство на загальній системі оподаткування, то заробітна плата є витратою підприємства, і вже з цього підприємство не буде платити податок на прибуток. 18%, тобто податок на дохід фізичної особи, отримується з окладу такої фізичної особи. Так само отримується з окладу фізичної особи 1,5% військового збору. Проте 22% єдиного соціального внеску сплачується роботодавцем поверх вашого окладу. Часто роботодавці для того, щоб уникнути цих податкових навантажень, оформляють своїх працівників як фізичні особи-підприємці, хоча це незаконно. До речі, про порядок реєстрації фізичної особи-підприємця та про порядок припинення фізичної особи-підприємця, а також про його податки, відео вже є на моєму каналі, тому обов'язково переглянь їх. Тепер на прикладі зарплати у 10 тисяч гривень ми розберемо податкове навантаження на цю зарплату. І так, представимо, що у тебе оклад 10 тисяч гривень. 19,5%, тобто 18% ПДФО та 1,5% військового збору, буде стягнуто з твоєї зарплати. Тобто на руки ти отримуєш 8150 гривень. По факту роботодавець заплатить 12200 гривень, тому що поверх зарплати він зобов'язаний сплатити 22% ЄСВ. В Україні є багато законопроєктів, якими хочуть змінити податок на дохід фізичної особи-підприємця з 18% і зробити прогресивний податок. Це означає, що, наприклад, коли в тебе малий дохід, ти будеш платити навіть менше 18%, проте коли в тебе високий дохід, ти можеш платити і 30, і 40% податку на дохід. Знову ж таки, потрібно пам'ятати, що станом на зараз єдиний соціальний внесок обмежений з максимальної бази нарахування 15 мінімальних заробітних плат. Тобто, якщо в тебе зарплата, наприклад, 100 тисяч гривень, ти все одно будеш платити єдиний соціальний внесок не зі 100 тисяч гривень, а в межах ліміту 15 мінімальних заробітних плат, що станом на 2019 рік становить 62 595 гривень. Таким чином, максимально можливий ЄСВ, навіть якщо в тебе дохід мільйон, це 13 779 гривень станом на 2019 рік. Якщо в тебе є якісь запитання щодо оподаткування, то ти можеш сконтактувати зі мною з допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Також можеш залишати коментарі під цим відео, я теж відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розказати всім своїм друзям, які отримують зарплату, про це відео, щоб вони знали про податки. Побачимось в наступних відео на моєму каналі.